Нет, полицейские сбили парня. Да. Сбили парня. Вот эти красавчики. Его сбили. Его сбили, сбила патрульная. Вот номер, покажи номер. Вот эта патрульная сбила его. Они его преследовали и сбили. И он упал. Кто едет? Полиция едет. А, ну да, есть. Со скутером ждем парня с больницы. На вас будет застосовано фізичне сила. Отойди. Другий раз повторяю вас. Отойди. Ну, что, ты сейчас нападешь на меня? Отойди. Отойди. Подасте до мене на суду. Подам. Спочатку отримати дозвіл суду для фіксації судового засідання. Ваша честь, я керуюся 11 статтею про судоустрій і статус судді частиною 4, в якій чітко вказано, що не потрібно окремого дозволу на відеофіксацію у відкритому судовому засіданні. Також, я прошу, так... ви у нас хто? Я журналіст. Посвідчення ваше, будь ласка. Розкарта і посвідчення службове. Тоді вам, як журналісту, я пояснюю, що у нас кодексом розглядається справа про адміністративне правопорушення. Кодексом про адміністративне правопорушення у нас не передбачено стосовно гласності і відкритості проведення судового засідання. Враховуючи те, що кодексом про адміністративне правопорушення вказана норма не передбачена, ми застосовуємо найближчий за аналогію кодекс про кримінальну процесуальну. Відповідно до статті 27 кодексу про кримінальне правопорушення, під час судового розгляду кожен, хто присутній за судове засідання, може вести стенограму, робити нотатки, використовувати портативні аудіозаписуючі пристрої. Проведення в залі судового засідання фотозйомку, відеозапису, транслювання судового засідання по радіо і телебаченню, а також проведення звукозапису і застосування стаціонарної апаратури допускається на підставі ухвали суду, що приймається з урахуванням думки сторін та можливості проведення таких дій без шкоди для судового розгляду. Тому, керуючись вказаними нормами, я у вас запитую, чи подаєте ви якесь клопотання, чи ні? А оскільки я поки клопотання не отримала, я прошу вимкнути ваші камери. Бо дозволу на фіксацію судом ухвали я не постановляю. Ваша честь, на відеофіксацію ми клопотань таких не подавали, але в мене є усне клопотання, що... Будь ласка, вимкніть перед цим, будь ласка, камери. Я не дозволяла фіксувати судове засідання і ухвали про дозвіл на фіксацію. Це закон дозволяє мені як журналісту. Я вам тільки що зачитала норму і зазначила про те, що відеофіксація лише за ухвалою суду. Ви зачитали, що дозволяється на портативні камери. А де портативна камера у вас? Ось одна портативна. Аудіозапис дозволяється без ухвали суду. Відкриваємо статтю 27. Читаю ще раз, якщо ви неуважно мене слухали. Зачитую вам ще раз чітко, що дозволяється без ухвали суду. Кожен, хто присутній в залі, може вести стенограму, робити нотатки, використовувати портативні аудіозаписуючі пристрої. Крапка. Проведення фотозйомки, відеозапису, транслювання судового засідання по радіотелебаченню, а також проведення звукозапису з застосуванням стаціонарної апаратури допускається на підставі ухвали суду. Ваша честь, я ще раз повторюю, що я не фіксую на стаціонарну апаратуру. Ви здійснюєте відеозапис. Так, відеозапис іде... Дозвілу, ухвалу я не виносила про дозвіл відеофіксації. Ви маєте заявити мені клопотання, я маю спитати думку учасників процесу, чи не заперечують вони. Це відкритий судовий процес. Я перепрошую, я вам тільки що пояснила. Відкритий, ви можете сидіти присутні бути тут. Можете вести стенограму, можете аудіозапис вести. У нас ведеться протокол судового засідання, який фіксує, на аудіозапис судового засідання іде. У нас стоїть питання про відеофіксацію, яка здійснюється на підставі вашого клопотання з урахуванням думки учасників справи і за вмотивованою ухвалою суду.
Ваша честь, ми не подавали таких клопотань на проведення відеофіксації, тому немає підстав ставити таке клопотання на обговорення. То я вам кажу, що без ухвали суду ви не можете фіксувати. Це по-перше, відеофіксацію робити. А для того, щоб була ухвала, ви повинні подати відповідне клопотання. Ви можете його усно подати зараз. Не обов'язково подавати його письмово. Ваша честь, я подав усне клопотання на проведення прямого ефіру. Ви не подавали, я його не чула. Тим більше на проведення прямого ефіру. Ви сказали, що ви не збираєтесь його взагалі подавати. Ви мене не зрозуміли. Я сказав, що закон нам дозволяє проводити відеофіксацію відкритих судових засідань. Але в частині 4 про судоустрій і статус судді 11 статті чітко вказано, що не потрібно окремого дозволу суду на відеофіксацію судового засідання. А прямий ефір лише з дозволу суду. Тому я і заявляю зараз усне клопотання щодо дозволу проведення прямого ефіру. Так, якщо ви зараз заявляєте це клопотання, ви до цього клопотання і до вирішення мною питання не повинні вмикати камери. Я просила, це відеофіксація, зрозумійте. Дивіться, заборона відеофіксації відкритого судового процесу йде в розріз з власністю і прозорістю судового процесу. В інших випадках заборона відеофіксації журналісту передбачена статтею 171 Кримінального кодексу «Перешкоджання журналістської діяльності». В такому випадку на даний час я не можу виконувати свої професійні обов'язки, а коли йде перешкоджання журналістській діяльності, я просто вимушений викликати слідчу оперативну групу і відповідно скласти заяву. Ви мене ставите в таке становище, що... По-перше, шановний журналіст, не треба наразі ставити суд і залякувати його викликом працівників поліції, це по-перше. А по-друге, я вам зачитала норму Кримінального процесуального кодексу, враховуючи те, що норми Кодексу України про адміністративне правопорушення не регулюють вказане питання. Стосовно можливості проведення такої фіксації, і які умови при цьому, ніхто вам нічого не забороняв. Я вам пояснила, при яких умовах я можу розпочати судове засідання в нормальній обстановці і в першу чергу спитати думку учасників справи, чи дають вони свою згоду на те, щоб їх транслювали. А для того, щоб мені спитати їх згоду, в мене повинно бути якесь клопотання від вас. То ви його заявіть, я його розгляну, ми вирішимо питання і будемо слухати нарешті справу. В чому проблема? Проблема абсолютно ніякої. Люди прийшли відкрите судове засідання в державну установу. Вони автоматично дали згоду на їх фіксацію. От і все. Ми не на приватній території знімаємо. Якщо ви вимагаєте з мене надати усне клопотання на проведення відеофіксації... Це не я вимагаю, це кодекс кримінально-процесуальний вимагає, а не я. Я нічого від вас не вимагаю. Я слідкую, іду відповідно до процесуальних норм. В процесуальному кодексі, я вам зачитала, чітко передбачено, за ухвалою суду дозволяється відеофіксація, а тим більше прямий ефір. Тому, щоб винести цю ухвалу, мені треба чиєсь клопотання. Ось і все. Ваша честь, від нашої газети в Дарницькому суді є редакційні завдання. Ми повідомляли, що ми будемо висвітлювати судові процеси по різним справам. А кого, перепрошую, повідомляли і коли? Бо в мене такої інформації немає. Адміністрацію Дарницького суду. Адміністрація, це ви маєте на увазі голову чи що? Голову, так. Да. Ми в суд направили редакційне завдання. На жаль, у нас мене не ознайомлювали сказаним вашим редакційним завданням. Я взагалі не знала про те, що ви маєте намір фіксувати і вести тим більше, вести прямий ефір по розгляду справи по притягненню до адміністративної відповідальності. Ваша честь, деякі журналісти стали свідками цієї події і дана справа викликає суспільний інтерес, оскільки поліцейський збив людину на скутері, умисно збив. І ми будемо висвітлювати і показувати людям таких поліцейських і висвітлювати весь судовий процес та інше. І заради чого вам треба трансляцію чи що?
Дивіться, я вже пояснював перед засіданням помічнику. Ні, ви поясніть, будь ласка, безпосередньо судді в судовому засіданні. Так, я вам поясню, для чого заявляю клопотання про проведення прямого ефіру. Щоб нас не звинувачували, що ми щось намонтували, щось наробили, когось там все перекрутили, для цього ми ведемо відеофіксацію. Це для монтажа матеріалу, а прямий ефір для того, щоб нас не звинувачували. Прямий ефір не монтується, він відбувається зараз і тут. Тому я прошу про клопотання, щоб прямий ефір вівся все ж таки. Куди прямий ефір буде вестися? На які інтернет-ресурси? На Багнет Нації, групи, сторінки і поширюється в соцмережах, в тематичних групах і сторінках. Зрозуміла. Добре. Будь ласка, прошу, Владлен Русланович та захисник. Ваша думка стосовно можливості відеофіксації та все ж таки транслювання в прямий ефір подій, які будуть обговорюватися, які будуть розглядатися в своєму засіданні? Ми не заперечуємо. Не заперечуєте ви? Ні, не заперечую, вважаю, взагалі потрібно і підтримую позицію журналістів. Частково ви вас розумієте, що ви зараз тиснуті рамками кодексів, але право воно ширше, ніж наше КУПАП і право журналістів на подйомку і висвітлення події. І ширше, ніж навіть кримінальне розслідування України, тому що ці питання регулюються Європейською конвенцією. Всім міжнародним законодавством, яке Україна сприймає вже як нову право. Тому я підтримую цю. Добре, враховуючи обставини, які зазначені були в судовому засіданні, проте, враховуючи те, що у нас було клопотання про допит свідків, яке було задоволено, ви на сьогодні свідки запросили, вони є? Так, є. З'явилися. Добре. Проте, враховуючи те, що питання допиту свідків є окремим питанням, і свідки не можуть один допитуватися в присутності іншого свідка, а також враховуючи те, що під час онлайн-трансляції інший свідок, який ще не був допитаний, або інша особа, яка заявлена як свідок, не з'явилась нове засідання, може дізнатися про обставини, які повідомив інший свідок, суд дозволяє трансляцію онлайн лише пояснень осіб, які будуть надавати. Трансляцію пояснень свідків суд не дозволяє з метою виконання все ж таки вимог Кримінально-процесуального кодексу і кодексу адміністративного судочинства. Зрозуміло. Зрозуміло? Так. Дякую. Присідайте. Тоді в минулому своєму засіданні ми заслухали ваші клопотання, вони були задоволені. Всі клопотання, чи є якісь інші клопотання на цей момент у вас? Ще в нас клопотання. Так, будь ласка. Допит іншого свідка. Дмитренко. Дмитрашко, вибачайте, Олена Миколаївна, яка також була присутня у день подій 9 серпня 2021 року і може дати свої пояснення стосовно саме цих подій. Ви в минулому своєму засіданні не заявляли її? Не заявляли. Ми заявляли, що у нас є інші свідки, але письмово ми не заявили їх. Вона також сьогодні з'явилася? Також з'явилася. Тобто у нас сьогодні свідки Терещенко Віталій Володимирович і Дмитрашко Олена Миколаївна. А ви ще заявляли Кащеєву Наталю Вікторівну? Так. І Бурлако Олександр? Так. Бурлако – це поліцейський заявник. Це поліцейський, так. А Кащеєва не з'явилася? Не з'явилася, я зрозуміла. Так, крім того, суд ще в минулому своєму засіданні задовольняв клопотання стосовно витребування відеофіксації подій, а також виклик в судове засідання інспекторів патрульної поліції Василенко, Гаркуші так, і Гаркуші. Відеофіксації подій не надіслали на нашу вимогу працівників поліції і, наскільки я зрозуміла, вказані працівники управління патрульної поліції також не з'явилися. Так? Так. Ви їх не бачили, так? Так, я їх не знаю в обличчя. Я зрозуміла. Добре. Поки будемо враховувати те, що у нас які свідки є. І ще ваше. Так. У нас є клопотання про приєднання, ми теж казали, на минулому засіданні, про приєднання відеозапису. Да. Давай. Тому клопочемо приєднати. Давай. Запису саме тих подій. Фіксувалося ким цей відеозапис? Фіксувалося журналістами. Свідками.
почали долучити до матеріалів справи відеофіксацію за клопотанням представника особи, стосовно якої розглядається протокол про притягнення до адміністративного правопорушення, який буде досліджений у судовому засіданні разом з іншими матеріалами справи. Це всі клопотання на сьогоднішній момент? Так. Так, якщо з клопотаннями все, тоді, будь ласка, давайте почнемо так. Владлен Русланович, давайте ваші пояснення по суті подій, що відбулося. Зараз, відповідно до протоколу, який надійшов до суду, 9 серпня 2021 року, о 18:40 ви керуючи автомобілем Honda Dio по вулиці Ревунського 2В. Мопед, перепрошую. Державний номерний знак, на вимогу працівника поліції про зупинку транспортного засобу, завчасно подану за допомогою приблискового маячка синього та червоного кольору та спеціального звукового сигналу, не зупинилися. Були затримані шляхом переслідування на патрульному авто. Так. Ну, я в минулому своєму засіданні оголошувала протокол. Я, враховуючи відеотрансляцію, я нагадую події. І також, враховуючи трансляцію, знову ж таки оголошую, особи ваші встановлювали в минулому своєму засіданні, оголошую, що справа розглядається під головуванням судді Шаповалової Катерини Валеріївни. В своєму засіданні ведеться також аудіофіксація судового засідання за допомогою системи АБОРТ. Будь ласка, Владлен Русланович, розповідайте, що там трапилось насправді. Від початку до кінця, то все? Все як було, які події, чому, чи зупиняли, чи не зупиняли, чого вони зупинилися, що там відбувалося взагалі? Я рухався по вулиці, це було вказано в протоколі, як поліцейські указали, я рухався по вулиці з Довбунівська в напрямку вулиці Ревуцького. Повернув на вулицю Рибуцького і перед поворотом на вулицю Кравчука, там був поворот наліво. Тобто на зелене світло світлофора я поворачую. І в повороті, коли вже повернув на самому перехресті, побачив, як зліва машина поліцейських перерізала. Я не бачив, вона перерізала перехрестя. Наприклад, через дві сторони на мене, і штовхнули мене легенько. Я був в крайній полосі, виходить, вже заїжджав. В крайній, вже з поворот, виходить, поворот я повернув, і вже на самому перехресті вони мене легенько штовхнули. Можна сказати, що і не штовхнули, так, коснулись. І вперед, я проїхав далі, я побачив приблизкові маячки красні, зупинитись не було, тому що з правої сторони стояли запарковані машини. Місце було метрів 70 від перехрестя, штовхнув мене на перехресті, коснулися на перехресті, поток машин перехрестя сложен. Виходить, якщо я поворачую наліво, там з правої сторони машини поворачують і на пішохідному переході переходять люди. Я виїжджаю, 70 метрів було свободне місце, і я приблизно побачив, що машини немає запарковані. Я виїжджаю наперед і чую ззаді рев машини, машина починає ревіти і просто мене підлітає і правим крилом десь в районі двері, зеркала мене машина збиває. Поліцейські, і все, вони остановились, я лежу, упав я серйозно, скоро визов мене шльом лопнув, побився, і весь я сам обдерти, ще, кстати, видно, мене був загад, видно, що я обдерти, вони вийшли, доїздився. Я перепрошую, я нецензурну лайку, будь ласка. Так, ні, я просто цитирую, як було. Я зрозуміла, але пряма трансляція, хто буде дивитися, невідомо, тому, будь ласка. Я розумію. А далі, в принципі, там на відео вже далі буде видно все. Це були свідки, журналісти, вони одразу почали знімати прямі ефіри, там на відео там вже буде далі все видно, в принципі. Я зрозуміла. Коли працівники поліції складали протокол цей за статтею 122 зі значком 2, ви були присутні при складанні цього протоколу? Ні, не був. Я одразу позвонив на 102, визвав слідчу групу про те, що мене збили. Визвав скору, тому що мені було погано, і
Вас швидка забрала? Так, мене швидка забрала, приїхала, протокол я не бачив, як складав, і мені підсумку на він не складався. Я його не підписував. Про існування протоколу, так розумію, ви дізналися з судової повістки, коли вам надіслали? Чи ви дізналися з інших джерел про існування протоколу? З повістки, прийшла повістка, я прийшов, сюди прийшов, написав заяву, що я хочу зі справою, і тоді я вже прочитав протокол. Я зрозуміла. Добре, дякую. Так, захист, чи у вас запитання якісь до... Скажіть, Влад, у другий раз, коли вас штовхнув на автомобіль поліцейський, як саме він штовхнув вас? Абсолютно збив. Тобто у мене опит водіння мотоциклом великий, я сам з села, я їжджу там ще з дитинства на різних трасах. Не було легкого касання, що я втратив керування, намірено збили, я навіть не зрозумів, що вийшло, я вже зрозумів, коли я встав, що я вже лежу. Удар був сильний, я упав, там передня вилка на мопеді зламалася, мотор відірвався від рами. Я упав серйозно, я вже зрозумів, що я вже лежу. Тому що удар там за долі секунди я навіть не можна було среагувати хоча б. Зрозуміло, дякую. І ще питання трошки назад в часі. Коли ви їхали, ви казали, з якої вулиці ви повернули до Берехрестя? Чи порушували правила дорожнього руху? Ні, не порушував. Був зелений сигнал світлофора, мені потрібно було виїхати так, як я віз заказ на Харківське шосе. Я поворачував з Ревуцького на Кравчука, на зелений світлофор, так як всі машини їхали. До Ревуцького, до того, як ви їхали на вулицю Ревуцького, з якої вулиці ви їхали на цю вулицю? З Довбуновської. Зі Довбуновської. При... Здійснення повороту. Ви порушували правильно? Ні, не порушив. Там їх невозможно порушити, там якщо навіть на красний світ приїжджаєш, там зелена стрілка, поворачує направо, пішоходів не було, і так там був, до речі, зелений світлофор. Не порушив. Розумію. При здійсненні повороту з вулиці Ревуцького на Здолбунівську вмикали показник повороту відповідного напрямку? Так, звичайно. Який? Показник лівого повороту. Ні, зі Здолбунівська на Ревуцького. На Ревуцького, так, правий поворотник, я включав, я бачив їх, вони їхали метрів 100 за мною від самого там супермаркету Ашан, я бачив їх, я включав поворотник, так і завжди. Зрозуміло, а до перехрестя з Ревуцького вулиці, на вулицю Кравчука. На вулицю Кравчука. Яке світло, який колір світлофору? Зелений. Зелений. Так. Нам було зелений колір. І ще питання. При повороті на вулицю Кравчука порушували правила? Ні, дорожнього руху. Ні. Вмикали ви показник повороту відповідного напрямку? І який, якщо ви вмикав? Лівий показник повороту. І ще питання. З якої полоси ви здійснювали поворот на вулицю? З крайньої лівої. З крайньої лівої. І ще питання. Чи чули ви, чи бачили спеціальні звуки, коли поліцейські, нібито, якщо поліцейські громкоговорителі вас зупиняли? Ні. Такого не було? Ні, такого не було. Інші якісь світові сигнали подавала машина поліцейського? Ні, не подавала. Світовий, красний і синій маячок я побачив, коли вони вже мене на перехресті штовхнули. Коснулись. І ще питання. Витікали від поліцейської машини? Ні, не тікав. Поки ваше честь питань немає. Дякую. Так, у мене до вас буде, Володимир Миколаївич, запитання. Ви сказали, що ви побачили проблискові маячки, коли вони вас, скажімо так, подвинули на перехресті. Це яке перехрестя було? Довбунівська-Ревуцького чи яке? Це було Ревуцького-Кравчука. Ревуцького-Кравчука. Це там, де ви з лівого, крайнього лівого ряду повертали ліворуч. Так. А збили вони вас де? А збили вони мене вже на Кравчука, десь від перехрестя, 70 метрів від перехрестя.
Це ви повернули наліво. Да. Бачили, що вони за вами рухаються? Коли поверну, я не бачу. Я поверну і побачу вже, як машина, ну, різко так. От я вже на самому перехрестці я поворачую, а вони, я так поняв, зрізали через перехрестя, і вони і на мене різко ось так. Тобто машина. Вони від вас були з правого боку чи з лівого? З лівого. З лівого боку. А коли вони вас подвинули на перехресті Рибуцького і Кравчука, вони з якого боку вас подвинули? З лівого. Тобто вони були на зустрічній смузі? Так. Да. А перед тим, як ви повертаючи з Долбунівського на Рибуцького, ви повертали в праву полосу, я так розумію, так? Ну так, да. Там зліва стояли машини припарковані, там дві полоси, да. Зліва були машини припарковані, ну і я, да. Потім ви перестраювались в крайню ліву, так? Ну так, да. Коли ви перестраювались в крайню ліву для того, щоб здійснити поворот на Кравчука, ви бачили працівників поліції чи машину десь? Ні, не бачив. А звідки вона з'явилася на зустрічній смузі тоді, коли вас поштовхнули? Вона виїхала, тобто машини були як? Виходить, машини всі поворачували, там було це якраз 6:40, було вечора, да, тобто це був час пів, машини були, тобто машини поворачували всі наліво. На Кравчука? Так. Ті, що в крайні ліво стоять, всі поворачували на Кравчука, всі ми їхали. А вони, тобто вони їхали десь ззаду, я так розумію, вони вже виїхали через всі полоси, через перехрестя, отак от, тобто через сплошну, через перехрестя, і мені, коли я вже був на самому повороті, на мене виїхали. Тобто вони думали, що я буду тікати від них чи що. Ну вони мене штовхнули так легенько. Ну я так зрозумів, що потрібно становитися. Ну місця не було, то я виїхав далі і все. І буквально я тільки від'їхав 50-70 метрів, я почув, що рев машини почув, що сильно, і все, і вони мене збивали. І з лівого боку вони вас збили? З лівого, так. Да. Я був справа, вони, виходить, з лівого боку збили. Я зрозуміла. Так, ну, в принципі, все питання, що буде, як дати вам захистити вода. Що мені не нравиться, звісно, режим. Мобільний телефон, будь ласка, заважає в тому засіданні. Вибачте, ваша честь, це не моє. Так. Скажіть мені, будь ласка, ви сказали, що вас забрала швидка допомога. Ви оформлювали якісь медичні документи стосовно пошкоджень, які ви отримали в той день? Так. Виписку я отримав з больниці, і потім я три дні був, по власному бажанню я звідти вийшов, там не зможу було. А ви не долучали ці виписки до матеріалів справи? Так, я навіть не знаю. У мене, принаймні, немає. І потім я коли виписався через три дні самостійно, я поїхав в этот судебну експертизу зробив. Судову експертизу, перепрошую, чого ви робили? Пошкоджень, так. Крім тих пошкоджень, що вам в лікарні написали, ви ще окремо робили експертизу? Ну так. І що там, висновок є, чи якась довідка лікарів, чи що там? Мені ніхто нічого не надав, сказали там на судовій експертизі, сказали, що поліція приїжджала, сама їх забирала. А ви на цій судовій експертизі повідомили про те, що вас збили працівники поліції і ви тому приїхали пошкодження знімати? Чому вони взагалі сказали вам про працівників поліції? Медпрацівників на цій експертизі? Чесно говоря, не знаю. Мені написав направлення, по-моєму, на судебну експертизу. Я вже не дуже пам'ятаю, так время пройшло, по-моєму, це врач написав мені в больницю. Лікар, який забирав на швидкі вас? Лічачий врач, який був вже в больниці. Він написав виписку і дав мені направлення. З цим направленням їдеш на судову експертизу, коли я тебе випишу. Так? Ага. І я з цим направленням, так, я спам'ятаю, я з цим направленням поїхав на судову експертизу, зразу з больниці. Вони вас оглянули і ніяких документів, заключень, висновків, нічого вони вам не видавали, так? Нічого не видавали, я попросив щось треба з собою забирати, що мені потрібно, я їх спитав, сказали, що поліція приїжджає, сама все забирає. Я сказав, я поняв, що я забрав і... А копія цього направлення вашого лікаря, що вас лікував, у вас з собою збереглася чи ні? Ні, кстати, я щось з собою не взяв, у мене є виписка, у мене є, все є, я її долучу, мабуть. Добре, тоді наступне судове засідання, будь ласка, подайте ці документи, якщо ви їх не подали зараз. Так, добре, якщо інших запитань ніяких немає, тоді прошу, давайте ваших свідків по черзі. То є. Там ще ваша честь, насчет цього. Там ж кримінальна справа заведена була. Був адміністративний, я так розумію, тому що мені в больниці ніхто не давав виписку, сказали, що поліція приїжджала, там приїжджав слідчий, я писав пояснення.
Я так розумію, що там слідчий должен був приїхати і забрати. А ви відомості дізнавалися, шановний адвокат, вносили відомості в єдиний реєстр чи не вносили? Ваш подали указки запит. Відповіді немає. Я зрозуміла. Ну, можливо, до наступного засідання буде відповідь, тоді надасте додаткові докази. Будь ласка, прошу. Так, на допиті свідків я прошу. Так, ваша честь, але дивіться, хотів запитати. Всі ці, я думаю, що свідки будуть пояснювати, воно є в інтернеті, це все бачили. Чи все я ж таки розумію, виникає? Але допит свідків у нас це таємниця. Тільки зараз інші свідки там знаходяться, бачу онлайн вашу трансляцію, дивиться, що каже їм. Все, я вимикаю. Чистоти експерименту вже не буде, як так мовиться. Тому відеофіксація, будь ласка, онлайн трансляцію, як я і зазначала. Дайте, будь ласка, документи ваші. Познайомтесь і розпишіться. У мене є посвідчення, журналіст. Будь ласка, прізвище, ім'я по батькові. Дмитрашко Олена Миколаївна. Число місяць рік народження. 8.05.85. Де ви зареєстровані? Одеська область, Фрунзівський район. Так, свідок, скажіть вам мені, будь ласка, я так розумію, ви були свідком події 9 серпня 2021 року, так? Так, сам. Скажіть, будь ласка, чи є якісь обставини, які не дають вам можливості надавати правдиві покази в цьому судовому засіданні? Нема. Особа, яка присутня в судовому засіданні, не являється вашим близьким родичем? Ні. Не являється. Добре. Враховуючи те, що ви зазначили, що відсутні підстави, які не дають вам можливості надавати правдиві покази, суд вас попереджає про кримінальну відповідальність за відмову віддачі показань та за дачу неправдивих показань. Крім того, прошу повторити за мною. Я. Прізвище я по батькові. Дмитрашко Олена Миколаївна. Присягаю говорити правду. Присягаю говорити правду. Нічого не спотворюючи і не приховуючи. Нічого не приховуючи і не спотворюючи. Добре, дякую. Так, свідок, наголошую вам і нагадую про те, що ви знаходитеся під присягою і про кримінальну відповідальність за покази. Тоді, якщо ви були свідком подій 9 серпня 2021 року за участю наконечного Владлена Руслановича і можете щось з цього приводу повідомити, будь ласка, розповідайте суду. Я бачу таку картину, що їде мопед, скорість у нього не була 200 кілометрів в час, десь 30-40 кілометрів, бо я сама їжджу своїм чоловіком на мотоциклі, і я розумію, де 30 кілометрів їде транспортний засіб, чи де їде 20 кілометрів. Він їхав не швидко, і поліцейська машина його почала прижимати. А виходить, що коли вони повернули на Ревуцького, з правої сторони стояли просто припарковані машини. І там дві смуги. І поліцейські його зажали між цими стоячими машинами. Ну, тобто вони дали йому можливість їхати, але вони його прижимали, ну, не то, що прижимали, а зрівнилися з ним. І вони чекали конкретно момента, де не буде машини, щоб його збити. Це було наглядно, видно. Тобто вони його не обігнали, поліцейська машина не зупинила, а наглядно вони шукали момент, щоб його збити. Це було наглядно видно. І це пройшло в минута времени, і вони його збили. Тобто поліцейська машина його задом протаранила, ну, конкретно його скинули. І коли... Це на якій вулиці відбулося? Це пройшло конкретно на Ревуцького 7. Ну, це виходить, що я стояла на Ревуцького 5-7, а напроти я не знаю, там, які номера. Це якраз там ще ресторан Гага, якийсь там, коротше, якийсь грузинський ресторан. Наприклад. То ви були по тій стороні, де стоянка? Це де ресторан ці? Ні, ні, де стоянка. Де стоянка, я конкретно бачила, що відбувалося. Так, окрім стоянки, там що ще є, якісь орієнтири, щоб я займалася? Там стоянка, виходить, з правої сторони, де я, ну, виходить, з моєї сторони, де я стояла, стоянка, а напроти будинок і ресторан. Тобто поліцейська машина збила наконечного на вулиці Ревуцького, так? Так, конкретно на Ревуцького. Далі, ви бачили, що там відбувалося? Коли поліцейські збили, вони проїхали метрів 3-5, ну десь. Тобто вони, він падає, вони ну, тобто машина медленно протягує і останавливається. Uh-huh. От. В цей час їхав мій чоловік десь за там, 2-3 машини. От. Я бачу, що він їде. А на той період часу у мене не було, я би це все знімала, у мене був просто обичний телефон, ну, кнопочний телефон, і я якраз ще в той час дуже розмовляла по телефону. От. І розумію, що мені знімати нема чим, що зараз чоловік заїде на стоянку, і ми підемо знімати, ну, тобто, що, ну, тобто,
як це все произошло. Бо він теж, коли їхав, він це все бачив. Ну, тобто він бачив, що їхав мопедіст, і тут він, ну, і вже коли він об'їжджав, то побачив, що людина збита, і конкретно поліцейськими. Все, що ви можете повідомити наразі, так? Да? Це наразі, що касається, коли вони його збили. Коли ми прийшли фіксувати це все, ну, да. Ось, ми підійшли, стояв молодий чоловік в шоці просто. От, і в той час поліцейські, вместо того, щоб визвати скору допомогу, чи спросити, як він себе відчуває, в нього шлем був повністю на... ну, розбитий напополам. Ну, тобто він ударився головою, в нього були стесані руки, ноги, він стояв, в нього був шок. Ми коли, ну, тобто підійшли якусь допомогу, а він каже, я не знаю, що в такій разі робити. От. Ми запропонували йому перше, це медичну допомогу, щоб визвати скору допомогу. І друге, що я йому порекомендувала, позвонити на 102, на гарячу лінію і зафіксувати, що його конкретно збила поліцейська машина. Поліцейські вийшли, почали хамити, особливо водій, який це зробив, і сказав, що ви тут робите, навіщо ви це знімаєте, ідіть із, ну, з місця. Це водій поліцейський. Що? Водій поліцейський. Це водій, конкретно водій поліцейський. Коли я йому спросила, надайте, будь ласка, посвідчення, він мені почав хамити, ти хто така, пішла звідси. Я говорю, взагалі-то я в першу чергу людина, в другу я журналіст. І я вам це заявляю, я вас буду знімати, буду фіксувати, бо ви тільки що зробили злочин. От. І коли йому задала питання, навіщо ви збили людину, я бачила, як ви збили людину, і він каже, я його не збивав, він сам упав. Тобі ж їхав і сам упав. Ну так, йому захотілося просто взяти упасти, щоб аж собі струс мозгу зробити там, ну, і все таке, зламати мопед, ну, десь так. Тобто поліцейський вів себе дуже визиваюче, хамив, і коли я підійшла до його напарника і говорю, я бачу, ви більш адекватний, можете визвати слідчу групу. А він каже, слідча група не приїде, так як сьогодні праздник, ми тут одні на районі. Я говорю, тобі ж, це ви про що говорите? Ну, свято 9 серпня. Це, говорю, це ненормально. Я говорю, так тут вже, говорю, кошиться 5, говорю, це недалеко. Тобто, ну, я не вірю, що це одна машина на весь, вибачте, район. Ну, це ненормально. Ну, тобто вони так себе вели, як королі дороги, я не знаю. Я так розумію, що момент саме, як поліцейські збили на Конічного, ви бачили, так? Так, да, я це бачу. Ви можете технічно розповісти, як це відбулося? Чи вони підрізали його, чи, можливо, штовхнули? Вони чи, його можливо, штовхнули. Двері вдарили? Як це відбувалося? Вони його штовхнули, виходить, що з правої сторони заднім, ну, якби колесо і я не знаю там як. З правої сторони, давайте так, з якого боку була машина працівників поліції по відношенню до водія мопеду? Вони справа від нього були чи зліва від нього були? Якщо йде так рух, то це, ну, вони їдуть, мопедіст був з правої сторони, а ми з лівої сторони. Так. Так. От вони їдуть правою стороною, виходить, вони своєю його... правою стороною, вони задом вони його збили. Тобто, ну, ви як розуміли його рухи, що рухи цих працівників поліції, що вони якось різко повернули руль в бок, чи яким чином? А це так произошло машинально, що розумієте, вони як їдуть, і потім як різкий, ну, знаєте, як даже об'яснити, машина їде, і потім різка як остановка, і так. Ну, отак от. І він відлетів в сторону. Ага, тобто ви це оцінювали, як вони зупинилися і повернули руль в бік? Так, виходить, що зад машини його зацепив іменно конкретно із-за того, що вони трошки пригальмували і його татарами. Тобто задньою чи передньою частиною автомобіля його збили? Задньою. Задньою частиною? Іменно конкретно задньою. Задньою правою? Так. Да. Добре, дякую. Будь ласка, захист, ваше запитання. Ваше шесть. Ну, я хочу ще питання. Ну, така схема. Вулиця Довбунівська і вулиця Ревуцького. Ну, це так. Озеро. Це місце? Так, це іменно конкретно на Ревуцьку. А от я намалював ваше шесть таку ще вулицю. Угу. Можете пояснити більш точно, де ви стояли, показати?
Де стоянка? Нам покажіть, де стоянка. Це озеро, а ця от сторона тут ще є прохожа часть, і тут у нас стоянка машин. Там цілий таксопарк. І де ти конкретно стояла? Я стояла, де конкретно стоянка і прохожа часть. І мені видно цей участок дороги, де конкретно повертаючись, ну там він невеликий цей... Світок, підійдіть, будь ласка, до мене і ви зараз, будь ласка, з вашим визначенням. Я би сама б навізувала. Треба машинки приносити і візуалізацію робити. Так. Значить, дивіться, це вулиця Здолбунівська, так? Так. Тут у нас Ашан, у нас по Здолбунівській їде. Тут у нас є поворот на Ревуцького, тут у нас є з Хальцівського шосе, і тут також поворачують на Ревуцького, так? Так. Тут у нас озеро. Тут дома, тут у нас ресторан стоїть, так? Це ми взагалі цю частину не трогаємо. Так. Ми трогаємо конкретно цю дорогу. От Ревуцького, так от вона йде. Отут ви кажете, стоянка є, так? Багато, так? Тут, наскільки я пам'ятаю, ще є якісь СТО чи мийка машин, щось таке там. Нічого тут немає то. Немає. Це перед світофором. Я вибачаю, тут Харківське шосе йде. Ні, там Ревуцького. Дивіться, якщо тут у нас йде стоянка, так? Тоді тут на кольору, якщо я не помиляюсь, є червоний він, а такий білий з червоними балконами жилий будинок. Ми просто зараз так розуміємо, ми захистом трошечки не розуміємо місце вчинення цього всього. Ні, ваша честь. Ви трошки. Я дарничанин, я можу вам конкретно показати, де СТОшки, де стоянка, де ресторан Гага. Учасник процесу. Ревуцького. Знімайте. Це конкретно ж була Ревуцького. Дивіться, а ось Здолбунівська. А тут Харківське шосе. І от з Харківського шосе повертають на Ревуцького, так? І з Здолбунівської повертають на Ревуцького. Ну так. І тоді отак от ми тут їдемо, тут у нас світофор, тут є вулиця ще одна, а тут прямо їде далі Ревуцького. І тут озеро далі, і опять тут ресторани. Ні, озеро вообще воно стається з боку, воно там близького не було того озера. Це ви конкретно отут, якщо оце вулиця Ревуцького, ви стояли? Я конкретно знаходилась зі сторони стоянки і дивилась на цей промежуток дороги, де произошло там. А скажіть мені, будь ласка, ці події відбувалися до оцього повороту наліво чи після повороту цього наліво? Бо тут поворот наліво є ще там одна вулиця. Там просто пряма вулиця, там невеликий участок прямої вулиці. Так якщо невеликий участок прямої вулиці, ви впевнені, що вулиця називається Ревуцького? Ну це Ревуцького, я так і сказала, Ревуцького 5-7. Зараз ми подивимося на карті. Подивіться. Ревуцького 5-7. Там водоканал, виходить, і як до озера. Від Ревуцького 5 – це ось. Да. Так. Стоянка де знаходиться? Стоянка знаходиться от за Ревуцьким, ця частина. І тут є прохожа часть і невеличкий зазор дороги, на стоянку, і далі вже йде в сторону Харківського шосе. А тут це дорога. На карті, будь ласка, покажіть мені, де конкретно відбулися події. Де конкретно його збили. Ось, дивіться, у нас по карті, щоб вам було видніше. Ось у нас вулиця Здолбунівська, ось оце світофор, про який ми з захистом вам кажемо, ось поворот на Ревуцького, так? Отут СТО, про яке кажу я. Тут також стоянка отут є. От я знаходжусь зі сторони СТО. Ага, тобто ви не тут стояли на Ревуцького 5, а отут стояли? Де він вже повернув і протягнув по, це Ревуцького 5-7. Ось по карті Ревуцького 5, ось, бачите, ось будинок. Оце будинок, про який я казала вам, що воно з червоними балконами. Оце у нас тут є, там не СТО, там мойка машин, і в тому числі на монтажі все інше є. Отут є парковка машин, тут є велика парковка машин. Оце от я зі сторони великої парковки машин цих стоїть. Ви де стояли? Отут стояли, чи отут ви стояли, чи отут ви стояли? Де ви конкретно стояли? Я стояла конкретно зі сторони в'їзду в саму стоянку. Ви на карті можете показати мені зараз тут? Якщо це поворот до, скажіть мені, я вам скажу, до стоянки, то я стояла зі сторони, як заїжджати на стоянку, я метрів 20-30 стояла від стоянки. Це ось вулиця Здолбунівська, ось Харківське шосе йде, так? Так. Ось вулиця Здолбунівська, тут заправка є і також мойка машин є. Потім ми доїжджаємо, тут у нас перекрестя кладбище,
кладовище Дамицьке у нас. Зовсім в іншу сторону зараз мені показуєте. Я хочу зрозуміти, де ви стояли. Отут... Я стояла там, де стоя конкретно у нас стоянка машин. Я стояла з правої сторони, в мене були машини, стоянка машин, а з цієї сторони це дорога, участок дороги, де произошло ДТП. Ви зрозуміли, де стояв свідок? Я щось не дуже можу зрозуміти. Я стояла лицем до хати рибака. Отак от було. Да, де хата рибака? Хата рибака десь от. Ось хата рибака. Ось. От я стояла конкретно лицем на хату рибака. І якраз тобто ви стояли отут, виходить? Да. Отут ви стояли? Да. І цей поворот тоді виходить на Кравчука? Тут є вуличка, поворот, щоб виїхати потім на Харківське шосе. Отуди. Тут невеличка така дорога і виїжджається на Харківське шосе. Ось сюди. Ну так, да, це воно. Якщо Ревуцького 5, і ви стояли на проти хати рибака, тоді ви стояли десь тут, а да. Не туди ви показуєте. Ну, я стояла конкретно, дивилась на хату рибака і на оцей участок, де світофор. Якщо ви дивилися на хату рибака, світофор у нас отут. Ну. А де збили тоді особу? За світофором, тобто він повернув. Покажіть мені, будь ласка, тут на карті, ось я вам показую, ось вулиця, о, де його збили? Отут його збили. Тобто тут це поворот, він повертає на цю вулицю, де произошло ДТП, правильно? Ви мене питаєте, ви свідок, ви маєте пояснити. Я просто, я вам ще раз пояснюю, я стояла на вулиці Ревуцького, 5-7. Ось, Ревуцького 5, ось на карті. Так. І я дивлюсь на хату рибака. Ось хата рибака, так. І, виходить, а світофор, виходить? Ну, якщо у нас тут поворот на вулицю, то світофор, ймовірно, тут знаходиться. Я стою з цієї сторони, наглядно, стою і дивлюсь на хату рибака. Mm-hmm. І на цьому участку, десь отут, відбувається ДТП. Mm-hmm. А чоловіка ви побачили свого від якого боку чоловік ваш їхав? Він їхав ззаді. Звідси чи звідси? Де він їхав? Він дуже з того ж самого світофору поворачував. Тобто звідси він їхав, з Ревуцького? Получається, так. Да. Угу. Тобто він дуже повернув. Він точно так же їхав там, де кладбище, повернув. І там, я дуже не знаю, це об'яснити. Я зрозуміла. Ну я уточню. Добре, будь ласка. Уточніть в місце. Ну от, більше питань немає. Ну, я хотіла б додати саме від себе, що мене дуже сильно здивувало як людину те, що наші правоохоронні органи, вони мало того, що вони нарушили закон, тобто збили людину, да? Це для мене дикость, що вони не запропонували. Хай водій, він був якийсь неадекват, може в якомусь особистому, там, в своєму якомусь, я не знаю, свідомості свої, але його напарник, він мав би перше, що зробити, це викликати швидку допомогу і надати дошвидку допомогу. А він сидів в машині, і я коли підійшла до нього, говорю, ви не хочете просто представитися, як вас звати, чому ви збили людину. Вони просто вийшов водій машини поліцейської, і почав мені просто хамити і говорити, що погрожуючи, що він зараз примінить балончик, що пішла звідси геть, ти хто така, тобто пагубно, в мене емоції одні. Я по цьому питання, коли ви стояли в цьому місці, про яке ви кажете, да. Чи чули чи бачили, що працівники поліції, їдучи на своєму автомобілі, застосували звуковий спеціальний сигнал або через гнучку, я не запам'ятаю, задав питання, чи або через гнучкомовець попередили, Лавлена, щоб він зупинився. Я розумію, про що ви говорите. Я розумію. Було таке? Такого не було. Були тільки маячки, тобі ж вони світилися. Якого кольору пам'ятаєте? Синього. Тільки синього. Червоний не світився? Червоний не світився, тому я ж говорю, в мене був акцент, що світяться, поліцейські їдуть, світяться. Не було не звукової, вони його не предупреждали. І коли ми знімали вже, фіксацію робили, ми задавали їм це питання, на що вони відповіли, що вони мають право не попереджувати, не давати голосову, що саме якщо загорівся оцей синій маячок,
то машина має зупинитися, бо вони їдуть. Все. Ще питання. Да. Вони просто їдуть. Да. Ще, а от цей маячок, він був включений, коли ви бачили, перша побачила машина поліцейська, чи він потім включився? Через який час, коли ви побачили машину? Він вже був включений. Тобто він коли повертав, він був включений. Все? Так. Да. Ну, немає. Скажіть, мені, будь ласка, можливо, ви, якщо ви бачили і кажете, що ви бачили, як рухався за машинами мопед, можливо, ви бачили, що, ну, враховуючи, що ви кажете, що ви також керуєте і їздите з чоловіком, чи порушував водій мопеду правила дорожнього руху? Можливо, якийсь він маневр не той зробив? Ні. Або повернув на інший світлофор? Знаєте, я, так як я їжджу з чоловіком не на мопеді, а на мотоциклі, угу. І ми вже їздимо майже 2 роки, угу. Я знаю, що таке міждорядка, я знаю, що таке полоса, а мопед їхав, там було достатньо місця, між машинами, які стояли, і машиною поліцейською. Тобі ж, якби вони його хотіли, ну, я не знаю, обігнати і затримати, ну, тобто, як право, ну, якщо він щось там нарушив, так? Uh-huh. Бо я ж якби не буду за весь участок, я не знаю, де вони його почали преслідувати, так? І uh-huh. по якої причині. Ну, там, де ви бачили. Да. Ну, той період, де я його бачила, там пряма дорога. Він не робив ніяких маневрів, він не їхав на якоїсь швидкості до 100 кілометрів. Він їхав, я ж вам говорю, 30-45, це він дуже медленно їхав. І поліцейським обігнати його і стати поперед нього, і, ну, затримати його, це було, ну, тобто не було чого його збивати. Тобто з моєї сторони це було навмисно. Тобто то, що я бачила, це було просто навмисно в нього протаранили. Добре, дякую. Якщо запитань чих немає, ви можете бути або вільні, або можете посісти в судовому засіданні. Нема ваше щось питання. Ні, ви забираєте посвідчення, можете або йти, якщо хочете залишатися, можете залишитись. Так, Владлен Русланович, у мене до вас є одне запитання, забула запитати вас. Скажіть мені, будь ласка, після того, як відбулася така зупинка ваша працівниками поліції, можливо, в розмові вони повідомили вам, чому вони, ну, скажімо так, їхали за вами і чому вони вирішили вас зупинити? Ні, абсолютно нічого не повідомляли. Коли зупинилась машина, я вже лежав. Тобто в мене був забій грудної клітки, я ще не мог дихати. Я не лежав, тобто вони підійшли, ну що там, доїздився, ну не буду потрапляти ні за нерозуміло лексику. А ви не казали про можливе порушення якесь вами правил дорожнього руху? Ні, абсолютно нічого не сказали. Що вони сказали, цей водій сказав, Гаркуша його звати, що він сказав? Він сказав, що мопеда ти більше ніколи не побачиш, і взагалі тобі там... Це, кстати, далі вже я і не пам'ятаю, просто його вдарився. Я щось... От пам'ятаю, що він сказав, що мопеда ти вже ніколи не побачиш, і вони двох сіли в машину, і в принципі все. А далі там... Добре, дякую. Давайте іншого свідка, будь ласка. Дайте, будь ласка, ваш паспорт чи посвідчення свідок і ставайте за трибуну, заповнюйте присягу. Виталий Володимирович Терещенко. На місці цих народження. 301270. Де ви зареєстровані? Харківське шосе 56-24. Так, свідок, скажіть мені, будь ласка, чи були ви свідком подій 9 серпня 2021 року? Іменно так. Скажіть мені, будь ласка, чи не являються особи, присутні в залі судового засідання, в цій вказані конкретні особи, вашими близькими родичами чи знайомими? Скажіть, будь ласка, свідок, чи є якісь обставини, які перешкоджають вам в цьому судовому засіданні надавати правдиві свідчення? Ні. Не перешкоджає. Добре, тоді, будь ласка, повторите за мною. Я. Прізвище, ім'я, по батькові. Віталій Володимирович Терещенко. Присягаю говорити правду. Присягаю говорити правду. Нічого не приховуючи. Нічого не скриваю. Та не перетворюючи. Та не скажаю. Свідок, вас попереджається про ви попереджаєтесь про кримінальну відповідальність за відмову віддачі показань та задачу неправдивих показань за статтею 384-385 Кримінального кодексу України. Це вам зрозуміло? Так.
Добре, дякую. Нагадую, що ви знаходитесь під присягою. Прошу, якщо ви були свідком подій 9 серпня за участю Владлена Руслановича, прошу вас розкажіть суду, що вам відомо, що ви бачили, свідком чого ви були. В тот день я возвращался с работы домой на мотоцикле и ехал по улице Ревутского, когда мое внимание привлекло два момента. Это так как все байкеры обращают внимание на, эти самые, на транспортные средства двухколесные быстрее, чем на автомобиле. Вот я увидел скутерист, который был впереди. На определенном расстоянии там за несколько автомобилей. И потом увидел включившиеся маячки, вернее, увидел маячки. Маячки на чем? На патрульной машине. Вот. Она перестроилась по ходу, по моему ходу, получается, с правой стороны в левую и потом на перерез на перекрестке, так как я приближался к перекрестку по с Долбуновской на улицу, улица, как она называется, не помню. А, Кравчука. Она раньше как-то по-другому называлась. Вы из Рыбуцкого повертали на Кравчука налево? Да. На зеленый сигнал с да. Потому что мне нужно двигаться было вперед, на Харьковское шоссе, там вверху, за стоянками, там находится дом 56. Угу. Вот я поэтому... А скутер перед вами рухался? Да, он ехал на отдалении, просто визуально я его увидел. А працівники поліції були між скутером і вами, виходить? Так, да, вони були ближе ко мені, виходить. І я побачив маячки. Ну, дело в тому, що коли я поворачував з вулиці, зараз скажу, як вона називається. Я поворачував з вулиці. От, з Долбуновської. Я поворачував з Долбуновської, перед кладбищем там йде поворот перед стоянками. Я свернув на вулицю Ревуцкого, и там в тот момент, когда есть поворот для нас под стрелку, там идет движение да, от, нет, от кладбища, ну да, от Харьковской шоссе, от кладбища идет движение, оно как раз вливается в Ревуцкого, поэтому, естественно, у меня больше внимания было на то, что движется от меня слева, ну и частично справа. Я вошел в поворот, и мне нужно занять опять-таки левый ряд, с самого крайнего права в самый левый ряд. Я так и сделал, и потом, когда я уже сосредоточился на своем направлении, увидел вот как раз маячки и скутериста. Какого кольору маячок був? Синий, это 100%, он очень едкий, его всегда видишь. А еще какие-то блима, тільки синий? По-моему, был только синий. Был только синий, другого я просто, ну, по-моему, не было. Вот. Но синий однозначно был. Мне было непонятно их движение, то есть они вроде бы ехали прямо, но потом они как-то, я их увидел сначала в среднем ряду, получается, потом они как-то перестроились. Справа глубоко от себя, вы бачите? Да, они шли в среднем ряду, а я шел, получается, в крайнем ряду. Вот. Вы были в среднем, вы уже были в левом ряду? Ну, понимаете, это настолько тонкие секундные маневры, потому что я пересекаю все три ряда, и они идут, как я сейчас помню, они идут... они идут в среднем ряду. Еще одно слово, я выдалю вас с того заседания. Идут в среднем ряду, по-моему, вот, но что меня, почему я стал внимательнее смотреть, они срезали, вот идет поток, все автомобили двигаются примерно в одном потоке, с одной скоростью, соблюдая интервал, дистанцию и так далее. Машина двигалась, патрульных, не просто двигаясь в потоке, она перерезала поток и пошла на это самое, на эту Кравчука. То, дивіться, Свідок, я уточню. Рибуцького вулиця, де так? Да. Є права полоса, там та що ближче до ресторанів, да, там середня полоса, хата, да, так, середня полоса і ліва, в якої рухалися ви, да, яка йде потім поворот на Кравчука. На да. Вулиці, так? Коли ви перестраювалися з правої полоси через ці три полоси, працівники поліції на автомобілі були в середній полосі?
Это, ну, більше в середній, більше до лівого? Ближе к лівому, ближе к лівому, так. Тобто вони були міжряддя? Ну, можна сказати, я ж говорю, що я якраз робив маневр, і я побачив маячки, але у мене все увага було тут. Мені до тих маячків, ну, діла нету. Я просто побачив маячки. Утверждати, що вони були в середньому ряду, або вони були в лівому ряду, от на 100% я не можу. У мене все увага на другому. А скажіть, будь ласка, коли ви під'їхали до перехрестя, збиралися повертати ліворуч, ви кажете, що вони якось зрізали дорогу. Вони з якого боку зрізали ту дорогу? З правого від вас чи з лівого від вас? Ні. Они передо мной шли, но передо мной, да. Тоже на несколько корпусов автомобилей, да. И поток-то я понимаю, как двигается, я его вижу, потому что я на мотоцикле сижу выше, чем на легковые автомобили. Да. И я вижу, что поток идет по налево, да, и он идет, как весь поток идет, то есть как положено по правилам дорожного движения. Они между машин, получается, проехали, но я просто видел, что они через перекресток шли не по дуге, а шли на перерез. Тобто, по факту, якщо ви рухаєтеся отак, вони рухаються перед вами, то вони, всі машини їдуть отак, ось так, а вони отак проїхали. Так. Да. Угу. Добре. Тобто, сам перекресток вони пересікали не по дуге, а пересікали на перерез. То есть это, ну, это было понятно, ну, то есть водитель, он понимает, да, вот, как транспортное средство движется. Да. Потом, подъехав к самому перекрестку, я, естественно, тоже вхожу в маневр, и уже вижу, что, так как я понимаю, что странный маневр был совершен машиной патрульной, да, я, естественно, часть внимания, но там же надо не забывать, очень сложный перекресток. Ввиду того, что там есть встречное движение, и ему загорается красный свет, но на встречном движении правая полоса, разрешен поворот направо. Поэтому, и еще там же пешеходный переход, и там как раз в этот момент зеленый горит, поэтому там надо будет смотреть во все стороны, и на те, которые встречные тебе машины входят в твой же поток, свой поток держать, и еще надо смотреть пешеходов, которые могут переходить. Поэтому там очень сложный перекресток, и внимание рассеивается на много факторов. Вот. Но когда, значит, я уже был в повороте, я все-таки часть внимания смотрел, как двигается, что она, куда намчится эта машина, почему этот маневр был. Это просто чисто машинальные такие вещи, привлекающие внимание. Да. Я увидел, что за, получается, вот крыша автомобиля, патрульной машины, и видно белый шлем. На крыше автомобиля вы побачили? Не-не-не, видно белый шлем за машиной. То есть я вижу, что они с ним сравнялись, и потом кивок автомобиля, то есть это краткое резкое движение руля. И автомобиль, получается, он как такой делает подныр такой делает. Это в какой вид вы это сделали? От меня. То есть, получается, вправо. Потому что скутерист был вправо. До него? К нему. Потому что я смотрел, вот я еду да, в повороте, я вижу их впереди, я вижу корпус автомобиля полностью. Скутериста я вообще не вижу, кроме головы его. Я вижу его голову. И получается нырок от меня, то есть в правую сторону, потому что я слева, получается, вправо. И шлем просто, ну, то есть ныряет. То есть я вижу, что его сбивают. Это мне было четко понятно. У меня огромный водительский стаж и так далее, и так далее. Подъезжая уже к моменту, то самое, и опять-таки меня встречать должна была моя половина, и она должна была, ну, обычно она меня ждет, это по левую сторону, по улице этой Кравчука, по левую сторону, там стоянки, и она обычно там прохаживается, туда-сюда ходит, видит меня, она возвращается назад, чтобы там на стояночку я заехал, и мы уже должны были идти там по своим делам. Вот. Значит, я проезжал, я посмотрел, что с человеком, смотрю, там человек упал, я вижу ситуацию, я понимаю ситуацию, я быстренько на стоянку, ну, опять-таки, мой опыт мне подсказывает, что нужно как можно быстрее вернуться назад. Я не оставил транспортное средство, то есть я не, там припарковаться негде было, там от перекрестка с нарушениями ПДД,
от самого зебры стоят ряд машин. Припаркованные. Да, припаркованные. Закрывая, там же есть еще въезд во дворы. Въезд во дворы. Его тоже закрывают. Аж до самого следующей зебры стоят автомобили. Вот. Поэтому я быстренько, а стоянка там, не знаю, метров 20, метров 50, наверное. Вот. Я заехал на стоянку, оставляю транспортное средство свое. Как раз моя половина подходит ко мне. Я говорю, она видела там такое, там ты видел, да, видел, все. И я побежал вперед, а она пошла за мной. Я подбежал, значит, к нему, вот, потому что я видел, что шлем... Устал, так? Да, ладно, подбежал, шлем слетел, я понимал, что это, ну, серьезно, это не просто там... Так, вы підбігли до Руслана, від якого положення був? Стояв, сидів, лежав? Кому подбежав? Руслану, водію скутера. Ти, Влад. Ой, перепрошую. Да, Руслан, то я... Владу, да, я подбежал. Ну, в каком он состоянии был? Не состояние, в каком он положении был? Лежал, сидел, стоял? Когда, нет, когда я подбежал, да. Он стоял, но это самое, ну, он поднялся еще, когда он поднялся, когда я еще ехал. А когда вы видели, что он лежал на земле, а потом поднялся, когда вы ехали? Еще раз. Вы бачили, що він, поки ви проїжджали, ви бачили, що він лежав на землі, а потім піднявся? Ні, коли я вже підбіжав, він вже вставав. Угу. Тобто він упав, там розсипані були, він вже вез, сумка у тебе була з продуктами, коротше. Угу. Тобто ви, він впав, а потім піднімався, так? Да. Угу. То, що я, во-первых, розумів, що це був умишлений наїзд, не случайний, а умишлений. Тобто його цілеспрямовано хотіли збити. Потому что по правилам нужно было включить маячки, нужно было подать звуковой сигнал, привлечь внимание, потому что водитель не обязан крутить головой, где появятся вдруг, с какого куста проблесковые маячки. И даже если не появились, это может быть и скорая, и пожарная, и какая угодно другая служба. То есть нужно было включить маячки, для того чтобы все видели, что едет какая-то там оперативная машина. Подать звуковой сигнал, чтобы привлечь, кто не видит, на слух, а потом обязаны, то есть в этом случае, как нам заявили коллеги, которые прибыли туда, мы же там были 6 часов, мы 6 часов снимали прямой эфир, все, что там происходило, у нас есть зафиксировано, и коллеги, которые приехали с райотдела Дарницкого, они нам заявили, это было просто подарок, да, что... Патрульный, в случае чего, может сбивать человека. Понимаете? Это цинизм, который преступника, как они... Что? Якому випадку вони нам не пояснили? Если он скрывается, в его действиях, вот с момента, как я только вошел в поле зрения, да, автомобиль патрульных и скутерист, я не видел ни одного действия, чтобы он что-либо нарушил. Он двигался в потоке, с той же скоростью в потоке, соблюдая интервал дистанцию. Там он никого не шел на опережение, он не тормозил, не создавал аварийной ситуации. Человек двигался совершенно адекватно в своем ряду. Поэтому, когда мне заявили, что да, мы можем, то есть при том, я позвонил еще коллегам, и к нам подключились Сергей Новиков приехал, и еще Андрей Карпович приехал. Это те люди, которые находились тоже до самого конца. Они не видели сам момент столкновения, но они находились, подъехали и находились, видели не всю неадекватность. На Андрея Карповича так же самое вот этот вот Каркуша, да, фамилия у него? Ну, короче, полицейский вот этот водитель, он сначала он на нас кидался. Сейчас я тут вас там применю газ, все свои там... эти спецсредства, а потом, когда уже подъехал Сергей Новиков и Андрей Карпович, они начали тоже, соответственно, при том, что уже к тому времени прибыли внутренняя безопасность, представитель внутренней безопасности, представитель ГБР прибыл туда уже был, и этот человек дерзко, грубо
кидается на представителей прессы. Полицейские? Вот, да, вот этот водитель, по-моему, Карпушева фамилия. Угу. Вот. Или Горбуша, я не помню. Так вот, немножко опять вернусь назад. Когда представитель правоохранительных органов, в данном случае патрульный, чтобы остановить автомобиль, недостаточно включить проблесковые маячки и звуковой сигнал подать. Это только лишь привлечение внимания, потому что он может ехать на вызов, спешить, там, я не знаю, или предпринимать какие-то другие маневры для того, чтобы на него обратили внимание. Его взяли в поле зрения и дали ему совершить то, что ему необходимо. Когда он хочет кого-либо остановить, он должен дать понять, кого он хочет остановить. Они все должны все бросить на перекрестках, везде все бросить машины, выйти лечь на пол. Морда, извините за выражение, в асфальт. Нет. Он только лишь дает понять, что он здесь находится, обратите на меня внимание, я буду делать какие-то, скажем так, па. Так вот, он должен был подать голосовое сообщение с названием номера транспортного средства, модель, там это то ли это автомобиль такой-то, то ли это там скутер, велосипед, пешеход, кто угодно, хоть самолет. Но он должен подать звуковое, чтобы все остальные участники движения понимали, что это касается не их, а конкретно чего-то другого, но только не меня. Не было ни звукового сигнала, ни голосового предупреждения и требования, то есть кому это касается и требования чего? Остановиться, принять вправо, влево, подпрыгнуть. Ничего этого не было. Дальше. Когда он несколько раз, преследуя, да, ну скажем так, двигаясь за, образно говоря, предполагаемо нарушителем, он должен несколько раз ему дать эту команду. Потому что с первого раза он мог прослушать, не услышать, не понять, и что угодно. Несколько раз должен был дать эту звуковую команду. Автомобиль, там, транспортное средство такое-то. Там, примите вправо, остановитесь, там, или съедьте, там. Ну, в общем, должен был дать команду. Несколько раз. После этого он должен пойти на опережение, словить визуальный контакт с водителем. Здоровый он, нездоровый, адекватный, неадекватный. По вот этим вот секундам, за секунды, он психолог, правоохранительный, этот патрульный, он психолог, он должен сообразить, водитель вменяемый, невменяемый за рулем едет. Дальше он должен пойти, дать ему команду остановиться, не выполняет, он должен уйти вперед на расстояние от движущего средства, такое, чтобы, когда он преградит ему путь, у того была возможность, учитывая транспортное средство, затормозить перед патрульной. Только так может действовать патрульный, никак иначе. И когда мне сказали, что мы можем сбивать, это если только в одном случае, когда преступник однозначно совершил убийство, и так далее, и так далее. В этом случае, чтобы не было других, а водитель неадекватный едет, переезжает через тротуары, сбивает людей, вот в этом случае нужно, чтобы не было следующих последствий, да, сбития людей, например, или еще чего-нибудь, он может принимать на таран. Это единственный случай. Все остальное он должен... А что касается... Это автомобили. А что касается транспортного средства двухколесное? Это транспортное средство повышенной опасности, повышенный, нежели автомобиль. И к нему особые правила должны быть выделены в правилах, чего у нас не сделано. У нас, ну, есть у нас некоторые моменты, но они все время спорные. Все-таки я перепрошую, давайте, да. У нас багато часу займається, я розумію ваші емоції, але конкретніше по подіям, що були. Я вам конкретнее, подождите, ви мене перебили, прошу прощения. Я веду судовий процес, і в судовому процесі ви маєте виконувати вимоги суду, ті, які дають. У мене конкретні для вас запитання і конкретні пояснення, і також запитання можуть бути у інших сторін. Ви описали тільки що, як повинен діяти працівник поліції, да, відповідно до правил дорожнього руху. Да. Тобто з вашої цієї промови я зрозуміла, що жодної дії працівником поліції відповідно до правил дорожнього руху вчинено не було. Ні. Все, я зрозуміла, добре. Скажіть мені, будь ласка,
Можливо, коли ви спілкувалися з працівниками поліції, вони вам пояснили, чому вони, ну скажімо так, тоді вже переслідували водія? Можливо, вони вам пояснили порушення ним правил дорожнього руху якісь? Чи вони взагалі нічого не пояснювали? Вони мені сказали, а, кстати, ще один момент вспомнив. Как раз вот в контексте этого, когда я спросил, что произошло, чему вы его преследовали, они мне сказали, что он не остановился. Не остановился. Я говорю, где он должен был остановиться? Я ехал сзади. Я спрашиваю вас, где он должен был остановиться? Вы включили маячки, вы двигались на перекрестке, ему надо было прямо на перекрестке остановиться. Или ему надо было остановиться на пешеходном переходе. Где ему надо было остановиться? И самый главный вопрос, ответьте мне. Это я обращаюсь к патрульному. Говорю, кто должен был остановиться? Самый главный вопрос. Я ему задавал сразу же эти вопросы. Говорю, кто должен был остановиться? Нас ехала целая гряда. Все должны были остановиться, выйти с машины и лечь мордой в асфальт. Или как вы это себе представляете? У него ответа не было. Мы включили маячки, у них был только один. Мы включили маячки. Он должен был, я говорю, кто он? Я ехал сзади, может, я должен был это сделать? Я говорю, как мы должны догадываться все, кому вы включили маячки? Если вы, я им также акцентировал внимание на том, что я сейчас и говорил, что кроме маячков, звукового сигнала, это ни о чем не говорит для, в данном случае, кому останавливаться. Только лишь назвать номер машины, автомобиль, там, ну, номер транспортного средства, назвать ну, какое транспортное средство, водитель такой-то, остановитесь. Они на это сказали мне одно, что мы даже можем достать табельное оружие и стрелять в нарушителя. Вот это вот они мне заявили. Добре, дякую. Запись. Питання, будь ласка, ще є. Ну, дякую за таке детальне пояснення. Я думаю, в принципі, все ви розказали світу. Ну, і про мову вашу в тому числі. Так, ну, по великому рахунку. Ще ж дякую і іншому світу. Ну, уточнююче питання. Тільки як ви, от, в той момент, як ви в полі зору вашого потрапила автомобіль поліцейського, порушувало правила дорожнього руху автомобіль поліцейського? Звісно, неоднократно. Притом преступно. Бывают нарушения, которые можно списать на какие-то определенные задачи патрульного. Это, допустим, то, что он двигался на опережение в потоке, срезая перекресток. Можно списать, там можно рассматривать это там. Вдруг ему очень надо было. Но преступным я называю то, что он наехал на то, что вы мне не дали сказать, это то, что он наехал на не транспортное средство, движущееся на четырех колесах, а на транспортное средство, которое движется на двух колесах. Он четко давая себе осознать, что если бы он въехал в бок автомобиля, то что произошло бы? Мятина, ну и какие-то бы там удары, там все пассажиры бы в транспортном средстве, водитель оставались бы живыми. То есть это такое себе, а извините, любой удар, велосипедист, скутерист, там, мотоциклист, любое двухколесное транспортное средство, все, человек теряет равновесие, потому что это фактически планер. Ты управляешь планером, ты планируешь в движении. Он, любой пассажир, присел там или качнулся, все, мне как водителю надо спланировать это все. Он это прекрасно понимая, потому что кто ему выдавал в таком случае права, прекрасно это понимая, он идет на умышленный таран, то есть убийство, я по-другому это не рассматриваю, на умышленное убийство участника движения. Это умышленное убийство, потому что он не знает. У него стоит легковой автомобиль, потом идет свободное место, грубо говоря, чуть шире, чем длина автомобиля, пустое пространство, и стоит бус. Просто им повезло, ну и нам тоже повезло, что мы сегодня его видим живым. Потому что если бы он проскользил немножко дальше и влетел бы под этот самый, и разбил голову, блин, об этот бус, то мы бы сегодня уже бы немножечко о другом говорили. Я вот настаиваю, что этот патрульный водитель совершил намеренный наезд с целью убийства.
не давать себе отчет, к чему могут привести такие последствия. Это только убийство. Друге питання. Шановний Владлен, порушував право. Сходоріст. В моем поле зрения человек шел адекватно, согласно строю. Он ничем не выделялся. Он шел, повторяюсь, он шел в строю, соблюдая, насколько мне это было видно, это самое, скоростной режим, интервал, дистанцию, он шел в потоке. И извините, я вам скажу так, больше, на его месте, нужно было просто встать, шлемом как передурачить этого мусора, и все на этом бы закончилось. Колер светлофора при маневре. Зеленый. На улицу, я ж не договорил, Кравчука, який був? Ну, это наше движение, это зеленый поворот, по-другому там никак. Там, когда горит, там же стрела ще загорается. Ну, и останнє, все-таки, конкретно, як ви поняли, що автомобіль поліцейського саме збив Вы понимаете, много лет управляя транспортным движением, транспортными средствами, находясь, при том, я занимался велоспортом, шоссейник, движение в межряде, это мое движение по жизни, десятки лет. В 14 году я пересел, ввиду травмы, пересел с велосипеда. То есть я сначала не мог ездить. До 14 года, с 80-х, мое движение в межряде на велосипеде. У меня были мотоциклы и все остальное, но велосипед, это шоссейник, я вырос на нем. Движение, вы понимаете, это не автомобиль. Это совершенно другое чувство движения в потоке. Любое движение автомобиля я должен сечь. Иначе и улетел. Это касательно. Мне не надо бить всем корпусом. Достаточно касательно. Объясняю. Прямо ответ на запитание. Как вы зрозуміли, что самое... Автомобиль патрульной службы совершил резкое, краткое виляние рулем. Вильнул, кивок сделал. Этого было достаточно. Он шел уже достаточно близко к скутеристу для того, чтобы ему сделать кивок, и тот улетел. Я это увидел. Дякую. Саме, інше запитання є? Дякую. Автомобіль поліцейський. Коротко. Просто уточнююче питання. Коротко відео, прошу. Чи були застосовані звукові або спеціальні світлові? Чи застосовано було гучномовець поліцейськими? От ці сигнали спеціальні були застосовані? Не було. Дякую. Нема запитань. Владлен, у вас є запитання? Ні, немає запитань. Дякую, свідок, можете бути вільні, можете звернутися до мене. Так, це всі свідки на сьогодні? Чи хтось ще прийшов? Всі вас. Інших немає, так? Інших немає. Так, скажіть мені, будь ласка, враховуючи те, що у нас свідок Кащеєва не з'явилася, ви наполягаєте на викликі казного свідка, чи будемо вирішувати без присутності казного свідка? Ми не наполягаємо. Так, добре. Враховуючи те, що в цьому судовому засіданні у нас були заслухані свідки, долучено було матеріали відеозапису особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, протокол відносно якого розглядається. Так, а також враховуючи те, що у нас вже закінчився робочий день, я все ж таки ще раз зроблю запит до працівників поліції для отримання відеозапису з їхнього боку. Можливо, вони відреагують на другий запит. І, крім того, в наступному судовому засіданні ви казали, що принесете довідки медичні, те, що ви були працівники поліції, так? Добре, тоді зараз я вам визначу дату. Дивіться, що у вас до складу 29 жовтня
14.30, це п'ятниця. Наступна. Підходить. Підходить. Добре. Тоді суд оголошує перерву до 29 жовтня 14.30. Тобі свідка, якщо ви вже не наполягаєте на свідку, то можете його не проводити. Кащеєву, ми тоді виклик не робимо її. Бо ми минулий раз робили виклик. Добре. Уважаємо достатньо. Тоді ми повторно направимо запит на відеофіксацію. І знову ж таки, стосовно працівників поліції, викликати ще раз? Доктор. Нас надіслати повідомлення. Добре, я надішлю ще раз повідомлення, і тоді ми на наступному своєму засіданні будемо досліджувати відеозапис, який ви нам надали. Все, на сьогодні слово засідання завершено. До побачення. До побачення, дякую. Паспорт, віддавай.